На Закарпаття нещодавно прибуло підсилення для охорони державних рубежів України. Вони охороняють державний кордон, зупиняють будь-які спроби незаконного перетину та борються з контрабандою. Наразі на ділянці загону знаходяться резерви Держприкордонслужби, а саме курсанти Національної академії, які, знову ж таки, залежно від того, де обстановка більш напружена, залучаються для підсилення щільності охорони ділянки. Прикордонники показали, як і з якою технікою вони працюють на відділі служби «Лужанка». Це мобільний тепловізійний комплекс. Службовцям він допомагає побачити все, що віддає тепло, як вдень, так і вночі. Осіб, які переміщуються, добре видно, адже апарат є надчутливим. Дистанція наша по ТТХ в межах 14 кілометрів, ну, ми провіряли, досягаємо і більше – 17 кілометрів до 20. Екіпаж 3 чоловіка, водій, оператор і старший прикордонного наряду. Можемо автономно працювати, найбільше працювали автономно – це 3 доби. Мобільний тепловізійний комплекс укомплектований додатково електроагрегатом. Батареї підзаряджаються і працюємо далі. Впродовж зміни прикордонники також патрулюють по контрольно-слідовій смузі, яка призначена для фіксування слідів порушників. Зимою краще видно ознаки подолання державного кордону, так як сніговий покрив дає можливість ясно виявити напрямок і скільки осіб і на якому напрямку іменно було здійснено порушення державного кордону. Ще один помічник прикордонників – снігохід, завдяки якому можна оперативно виїхати на місце, аби припинити протиправні дії, а також зимою патрулювати кордон не тільки пішки. Снігохід в охороні державного кордону використовується як для патрулювання певних ділянок, моніторингу державного кордону, так і для реагування на зміни обстановки. Так і він є дуже потужний і проходимий в будь-якій місцевості. Практично немає на ділянці кордону таких місць, де би він не проїхав, де би ми не змогли реагувати на обстановку, на зміни, на інформацію. За час перебування цієї техніки на базі Мукачівського прикордонного загону вона допомогла неодноразово виявити порушення на ділянках кордону.